Далі до подій на фронті. Морські піхотинці звільнили селище Урожайне на Донеччині. Відповідне відео опублікувала прес-служба 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Зазначається, що у контрнаступальній операції також брали участь 38-ма окрема бригада морської піхоти та інші підрозділи сил оборони. Детальніше про те, які перспективи перед силами оборони України відкриває цей успіх, зараз будемо говорити з Сергієм Грабським, це полковник та військовий експерт. Доброго ранку вам. Вітаємо вас, пане Сергію. Доброго ранку. Пане Грабський, отже, як ви оцінюєте з точки зору тактики звільнення Урожайного? Треба розуміти, що вихід в район Урожайного відкриває для нас досить серйозні перспективи щодо подальшого просування і розширення нашого контакту з головною лінією оборони противника. А це створює передумови для подальшого тиску на цю оборону, як на цьому напрямку, так і на інших напрямках, і створює передумови для можливого прориву цієї оборони, можливо, на цих напрямках, можливо, на якихось інших напрямках. Тому ми говоримо про те, що ми підходимо до нового етапу нашої наступальної операції, а саме боротьби за руйнування головної лінії оборони противника і прориву і виходу на оперативний простір. Тому в найближчі дні ситуація буде залишатися надзвичайно складною, адже противник цілком усвідомлює всю загрозу від того, що може статися у разі прориву оборони, як на цьому напрямку, так і на інших ділянках фронту. Тому він поспіхом перекидає туди всі наявні резерви для того, щоб в будь-який спосіб не допустити подальшого прориву наших сил оборони. Пане Сергію, в Інституті вивчення війни зробили висновок, що армії Російської Федерації бракує резервів і лінії її оборони можуть стати крихкими. На якій ділянці фронту от найбільше прослідковуються оця крихкість? Ну, знаєте, дуже важко сказати, адже з одного боку противник створив досить серйозні інженерні загородження, інженерні споруди і розгалуджену систему окопів, траншеї, опорних пунктів. Але треба розуміти, і власне це мали на увазі представники Інституту вивчення війни, коли говорили про крихкість оборони, а саме про те, що противник відчуває певну нестачу підготовлених резервів, як я казав, вони кидають в бій все, що можна кинути, при цьому ці частини, як правило, не підготовлені і такі, що не закінчили бойове злагодження. І саме тому, знаєте, і створюються передумови щодо крихкості оборони, адже мова йдеться не про те, що противник утримує цю оборону, а внаслідок того, що ці підрозділи є непідготовлені, недостатньо стійкі, ми можемо прорвати цю оборону в будь-якому напрямку. І саме такими активними діями, саме на наших двох напрямках, які зараз видні, ми створюємо передумови, що може бути здійснений прорив. Але говорити, що це відбудеться обов'язково або на Запорізькому, або на Херсонському, на Бердянському напрямку, ну, буде трошки несправедливо. Ми маємо щонайменше два додаткових напрямки, на яких ми можемо ще розвивати наступальні дії. Це, зокрема, Вугледар, про який ми не дуже згадуємо, а так само напрямок на Васильівку. Хто знає, можливо, будуть ще напрямки, але це вже залежить від рішення нашого військового керівництва. Ви зазначили, що звільнення Урожайного може ознаменувати собою новий етап української наступальної, поточної української наступальної кампанії. Чим цей етап, на вашу думку, може відрізнятися від того, що ми бачили до цього? На мою думку, у разі прориву основної лінії оборони треба розуміти, що ми виходимо на оперативний простір, який дозволить нам здійснювати глибинні охвати, тобто більше використовувати саме нашу броньовану техніку, наші механізовані підрозділи у більш високому темпі. Це, власне, це, для чого і були створені ці резерви. Тобто ми зможемо залучати ті резерви вже в більшому обсязі і здійснювати глибші прориви. І для виконання цієї задачі ми зможемо прорватися вже до узбережжя Азовського моря. Пане Сергію, на Куп'янському напрямку росіяни намагаються наступати, і за допомогою штурмових загонів окупанти намагаються прорвати лінію оборони українських захисників, і щоб заблокувати їх і взяти Куп'янськ. А які перспективи от саме на цій ділянці фронту перейти нам від оборони до наступу?
Ну, знаєте, неможливо проводити наступальну операцію на всіх напрямках, усвідомлюючи наші реальні ресурси, які ми маємо. І саме тому ми зосередилися на обороні. Наша задача не допустити прориву противника і найголовніше стримати противника наявним комплектом сил та засобів. Тому що одна із задач противника, яку він переслідує саме на цьому напрямку, це примусити нас ввести ті резерви, які ми бережемо для подальшого застосування на півдні. Тому перед нашими військами на сході стоїть надскладна задача, попри той серйозний тиск, витримати цей тиск, не допустити прорив противника і забезпечити стабільну оборону. А на вашу думку, логіка поточної ситуації і логіка ведення бойових дій Збройними силами України, які завдання ставить перед окупантами, яким чином вони можуть намагатися їх досягнути? Ну, якщо ми говоримо саме про Збройні Сили України, якщо я правильно зрозумів, Ні, а я хочу говорити якраз про росіян. Ну, тобто вони ж теж спостерігають те, що відбувається. по росіянам це логіка абсолютно очевидна, і вона вкладається в рамки традиційної інтерпретації основ оперативного мистецтва. Саме на сході вони такими активними бойовими діями намагаються, ну, вибачте, спровокувати нас на задіяння додаткових резервів для того, щоб послабити тиск на півдні. А на півдні вони таким чином намагаються утримати в будь-який спосіб ситуацію під контролем, не допустити нашого прориву задля того, щоб можливо дотягнути до пізньої осені, як вони думають, і далі отримати такий передих для того, щоб переформуватися, докомплектувати свої війська, посилити свою оборону, якщо вони її зможуть втримати. Пане Сергію, якщо загалом говорити про український наступ, то за повідомленнями Міноборони, від початку наступу Збройні сили України відвоювали 192 квадратних метри території на півдні України і 40 Кілометри, я думаю. кілометрів, так, квадратних кілометрів на Бахмутському напрямку. Зважаючи на той опір, який чинять росіяни, і ту зброю, яка у нас є в наявності, наскільки це вагомий показник? Ну, ви знаєте, дуже важко сказати щодо показників, тому що те, що відбувається, ще не відбувалося в світовій військовій історії, адже ніколи наступаючі війська не мали такі, ну, недостатні з точки зору класичної операції, і кількість військ, і озброєння, і відсутність переваги в повітрі. Тому те, що відбувається, є щось нове, і знаєте, можливо, вже в наступні покоління будуть відчинювати ефективність цього наступу. Але то, що ми здобуваємо таку перемогу за таких абсолютно непередбачуваних умов, вже є само по собі визначним показником. Дякуємо вам за вашу експертизу. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.